А тут плісні є, у шкафі все, платі у мене замок, плісні. Отут. Як закрити, щоб люсти відділ так, щоб ліпше було. Потріскана штукатурка, здуті стіни, плямами від води та пліснявою покрита стеля. І це не дизайнерський задум у наслідки дірявої покрівлі. Кілька разів на рік ужгородка пані Наталія змушує робити бодай косметичний ремонт. Двічі за власний рахунок жінка ремонтувала і дах. Щоразу майже на 2000 гривень, однак все марно. Середину я прикрила, а то у мене колокна тече. І коли дощ великий паде, і воно аж капать. Вже аж удулося, ну, вапно вдулося. Я побілку робила, і воно мені протекло. Чоловік 1000 получає, я получаю пенсію інвалідну 1374 гривні. Пані Наталія каже, сил вже немає та й грошей. Написала заяву до керівниці кооперативу, однак марно. Оббивала пороги і в Ужгородській міській раді. Навіть заяву від мене не приймала. Ходжу я до мера постійно, і 4 числа була цього місяця, то вже 2,5 роки. Я квартплату плачу, за все, за комунальні плачу. Жінка каже, заяви писала, однак керівник кооперативу весь час заяви відправляє, мовляв, неправильно оформлено. Також пані Наталія запевняє, її керівниця ігнорує. Тож задається питанням, за що щомісяця сплачує кошти за утримання будинку. Ми намагалися з'ясувати, в чому проблема, але пані Оксана проігнорувала і журналістів. Ми вже вдрали. Ну, відкриває, у нас спеціально відкриває двері. Ну, її не відкриє. Я вже мільйон раз хотіла за форму до неї. А номер маєте її? Маю. Наразі Наталія Лукан вже закуповує клейонку, аби бодай шафи рятувати від прогнозованих дощів, та вірить, що питання дворічної давнини колись таки вдасться вирішити.